Чому в комплексі? Тому що будемо працювати дуже багато елементів. Перший елемент – це ви. Я розказую порядок. Питань немає. Прошу повторити. Сів'я, розвести. Відео. Давайте будемо робити вже ще кадри відео. Представники об'єкту зустрічають прорізи у перекриттях, стінах та декораціях, що збільшить площу пожежі і ускладнить обстановку. Безпосередньо на робочих місцях працюють посередники, завдання яких є надання допомоги керівнику навчань та здійснення контролю за роботою учасників навчань та надання оцінки роботи керівника гасіння пожежі та особового складу. Дима, ну давай. Адміністративне приміщення кінотеатру на третьому поверсі. Є керівник гасіння номер. Керівник гасіння. Там перебувають два оператора, з якими відсутній зв'язок. Встановлює 60-метрову автодрабину біля будівлі, проводить відділення групи спеціальної пожежної техніки на основних автомобілях. До місця пожежі прибувають працівники управління внутрішніх справ та здійснюють охорону об'єкта, здійснюють припинення газопостачання до об'єкту. Державно-пожежно-рятувальної частини на автомобілі газотимозахисної служби до місця події, вивозу резервних апаратів та створення резервних ланок ДЗС,
Ви заправте апаратів на стисному повітрі на місці пожежі. Портували її до медичних установ. Представники військ залучаються до складу штабу пожежності. Пропускний пункт. Контрольно-пропускний пункт призначений для забезпечення укомплектування та готовності главного підрозділу до роботи у загазованій і затемненій середовищах, проводить відповідний інструктаж, здійснює та є завдання кожній ланці ДЗС згідно розпорядження КВП. Відділенням 37-ї державної пожежно-рятувальної за допомогою АД-60 проводиться евакуація людей. Шановні учасники ночі, поліцейські служби, а також керування відповідними способами. Прорезиненої тканини. Подушка розкладається автоматично. Масовим перебуванням людей в місті Хмельницькому торговельно-розважальному комплексі «Оазис» відбуваються комплексні тактико-спеціальні навчання з метою відпрацювання елементів рятування людей, попередньої евакуації, надання медичної допомоги, організації відпрацювання
усіх злагоджених дій спеціалізованими службами міста, області, а також з психологічною службою як гарнізону Державної служби надзвичайних ситуацій міста Хмельницького, Хмельницької області, а також Львівського державного університету безпеки і життєдіяльності. В навчаннях приймає участь 70 курсантів Львівського державного університету безпеки і життєдіяльності, які демонстрували свої вміння щодо рятування людей з поверхів за допомогою мотузок, так званого кубу життя. Задіяно 11 автомобілів та 40 пожежників, рятувальників гарнізону. Крім того, хотів би зазначити, що до нас приїхали виробники продукції протипожежного призначення, які представили свою продукцію, і географія на сьогоднішній день вражає, тому що в нас є представники фірми «Перена», це Сєвєродонецьк, Луганська область, з Києва декілька фірм, а також є представники фірми «Егерія» з Польської Республіки, з Варшави. Для чого ви зробили ці навчання? От зараз така ситуація, як би, скажімо, не зовсім спокійна в Україні? Я би хотів зауважити, що впродовж декількох років, взагалі з моменту існування цього об'єкту, навчання такого виду, такої складності не проводилося. І я думаю, що громада міста Хмельницького, платників податків мають знати, бачити, як, куди йдуть їхні податки, як ми відпрацьовуємо сьогодні з усіма службами. Це і сьогодні працювали органи внутрішніх справ, які здійснювали організацію охорони майна, яке евакуювалось. Це і служби газу, це також служба ДАІ, це медицина катастроф, ну і наші підрозділи. Окрім того, хотів би зауважити, що ми залучили 275 дітей, старшокласників гімназії номер 2, які проводили евакуацію з двох кінозалів кінотеатру торговельно-розважального комплексу. І я вважаю, оці навички без паніки залишити небезпечне місце, вони запам'ятають на все життя, і це буде підняття рівня обізнаності населення правилам пожежної безпеки, поведінки, правильної поведінки під час екстремальних ситуацій. Увага, те, що ми на сьогоднішній день. База центральний вхід. Андрюш, ми вже на цих водолазів не встигнемо. Дивіться вже, як воно виходить. Просто не буду все. Ну, не давай мене. Нормативи прибуття до місця. А може він бідний пише? Нічого і справді. А може справді? Вибухо небезпечні смерті, їдіти на поверхні і погружаються в ясні часи ведення. А я тут на червоному дозі зараз стоїть. Тут біля лазі. Група рятувальних робіт призначена. Група рятувальних робіт. Накладаю, підсовую дремені під цистерну, притримуючи...
Ви бачите, рятувальники. Можливо, показати, чого в нас немає, не треба боятися.